Законодавчі правки України щодо умов обігу земель сільського призначення, яким передбачено, що з 1 липня поточного року запроваджується ринковий обіг земель. Крім громадян України, які є власниками земельних ділянок сільськогосподарського призначення, а саме це власники земельних паїв, право на викуп земель мають також громадяни, які є засновниками фермерських господарств і отримали на протязі попередніх років такі землі для ведення фермерського господарства в розстрочку на 10 років. Таким чином, з 1 липня цього року право придбавати і продавати земельні ділянки мають виключно громадяни України. Під час процедури оформлення договору купівлі-продажу ціна не може бути нижчою, ніж грошова оцінка земель сільськогосподарського призначення. На сьогодні середня оцінка земель на Полтавщині складає 30 тисяч гривень за гектар через нотаріальне посвідчення. Відповідно до закону, придбання земель у приватну власність шляхом купівлі можливо лише в обсягах не більше 100 гектарів.